Інформація з безпілотників, про які говорив мій колега, надзвичайно важлива для українських військових, особливо для авіації та артилерії. Приміром, протягом минулої доби вони вдарили по 8 районах скупчення окупантів. За даними Генерального штабу, українські пілоти вдало атакували зенітно-ракетний комплекс росіян. Вибухали минулої доби і склади боєприпасів окупантів. Більше про авіаційну міць українських збройних сил та допомогу від союзників поговоримо з Андрієм Карамаровим, військовим експертом, офіцером резерву повітряних сил ЗСУ. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане Андрію, от, власне, ці літаки МіГ-29, які нам нададуть Польща і Словаччина, це 33 борти. Які тактичні переваги можуть надати нам ці літаки? Перш за все, ці літаки покликані поповнити ті втрати, які, на жаль, зазнали наші повітряні сили вже в цій війні, оскільки в нас дуже обмежені були можливості щодо заміщення тих бортів, яких вже, на жаль, немає. Ці літаки, вони є модернізованими версіями, на них стоїть покращена авіоніка, система керування вогнем. Також були доопрацьовані двигуни з метою зменшити його використання палива та що дозволило збільшити його бойовий радіус дії. Це от модифікація МіГ-29АС словацька, теж саме модернізацію було проведено і на польських літаках протягом 2011-2014 років. Проблемою досі залишається той факт, що ці літаки, вони не були прилаштовані до використання боєприпасів, ракет, керованих бомб, стандартів НАТО, оскільки це вважалося недоцільним до повномасштабного вторгнення в Україну. Проте зараз є інформація від портала «Політику» про те, що вже з нового року українські фахівці займаються разом з західними, займаються саме проблемою збільшення номенклатури озброєння для цих літаків. І я перш за все вважаю, що це саме стосується цих модифікацій МіГ-29АС. Чому? Тому що на ньому стоїть вже західна система керування вогнем, спільна розробка французької корпорації Thales та ізраїльської Elbit Systems, що дозволить використовувати не лише радянську номенклатуру, а вже і дозволить поставити нам західні ракети, які можуть використовувати, що значно розширить, перш за все, і тактичну можливість для використання даних літаків. Особливо це ракети, наприклад, AGM-114 Hellfire для знищення бронетехніки супротивника і ракети AIM-120 AMRAAM, які дозволять нам отримати значну перевагу в повітрі. А чи можуть ці літаки конкурувати з такими російськими літаками, наприклад, як Су-30 або 34 або 35? Наскільки от ми зможемо бути успішними в бою? Дивіться, насправді літаки Су-30, Су-34, Су-35 – це все є дещо поліпшена радянська. Це дещо поліпшений радянський літак Су-27. Поліпшений він незначно. Як влучно сказав на минулому тижні в інтерв'ю один з найвидатніших асів сучасності, підполковник повітряних сил Сполучених Штатів Америки, що всі ці літаки, вони розроблялись Росією, вони дуже гарно виглядають на авіашоу в Ле-Бурже. Проте в реальних бойових діях вони не мають взагалі жодних якихось видатних переваг чи жодних нововведень, які дозволяють їм отримати цю перевагу. І такий літак, особливо враховуючи те, що в нього оновлена авіоніка, в ньому стоїть поліпшена, перш за все, радіолокаційна станція, яка дозволяє йому бачити більшу кількість цілих, контролювати одночасно, захоплювати, вести враження по більшій кількості цілей одночасно. І це система, бортовий комп'ютер, який є оновленим, має вже не аналогові датчики, а рідкокристалічний дисплей, на який виноситься більше інформації. Більше інформації може одночасно пілот контролювати в даному літаку. В тому числі і система керування вогнем, яка дозволяє
набагато влучніше і точніше вести вогонь по цілях. Все це дає конкурентні переваги. І все ж таки, ну, ми бачили лише на початку цієї війни, от те, що відзначається класичний догфайт, це літаки, які схоплюються один з одним прямо в повітрі. Це було ще під час намагань нашого супротивника штурмувати місто Київ. Після того таких випадків в нас, ну, майже не було через вже насиченість і гарну роботу як нашої системи ППО, так і підтягнення нашим супротивником до фронту системи ППО. Проте нам щодо підтримки, перш за все, наших сухопутних військ, ці літаки мають дати ті інструменти, яких в нас зараз ще не було. А як ви вважаєте, от ці літаки будуть задіяні в протиповітряній обороні? Звичайно, вся тактична авіація є невід'ємною ланкою протиповітряної оборони. Винищувачі НАТО, це F-16, чи є можливість, що все-таки ми їх теж отримаємо? Звичайно, до цього робляться вже активні кроки, до цього робляться кроки щодо навчання наших пілотів. Ці літаки є в наявності у наших партнерів. Це є сучасні літаки, все, що стосується літаків F-16, їх просто навіть на зберіганні і зараз поточні модернізації для резерву повітряних сил Сполучених Штатів Америки знаходиться близько 800 машин. Єдиної авіації замінюється на літаки F-35. Ці літаки також будуть вивільнюватися і, я думаю, що надаватися Україні. Проте дивіться, якщо в принципі навіть авіоніка літака Мі-29АЕС, це все одно в своїй основі концептуально в базисі є саме авіонікою цього ще радянського зразка і та, на якій вже вміють, це машина, на якій вже вміють літати наші пілоти. І для навіть освоєння цієї вдосконаленої РЛС-станції чи системи керування вогнем, нашим пілотам потрібно тижня до двох. І вони спокійно вже можуть виконувати весь спектр бойових задач на цих літаках. То авіоніка, системи керування вогнем, взагалі літак F-16 чи Еврофайтер Тайфун – це абсолютно нова машина. Також це машини, на яких дуже велика номенклатура озброєння, це там більше 100 одиниць різних. І кожна ця там ракета чи бомба, вона має свою систему наведення, вона має свій спосіб застосування. І для того, щоб навчити дійсно ефективного пілота, який може використовувати досить широку знову дозброєння і ефективно, гарно його застосовувати, прилаштуватись до системи сканування навколишнього простору, прилаштуватися до особливостей керування даної машини. Для цього все одно потрібен час. Який час буде потрібен нашим пілотам? Зараз інструктори Сполучених Штатів Америки в Польщі і Великій Британії дуже високо оцінюють саме пілотні навички наших льотчиків. Проте, знову ж таки, прилаштуватися до цієї техніки, яка взагалі була створена за іншою концепцією, відрізняючись від радянської, на це потрібен час. Знову була чергова провокація з боку Росії. В повітрі недалеко від Естонії летіли три борти, здається, якщо я не помиляюся, їх супроводжували літаки НАТО. Як ви вважаєте, для чого такі провокації робить Росія? Ну, це продовжується все одно, скажімо так, знаєте, це гарна міна при поганій грі. Росія, як в принципі, не залишає своїх якихось ще в себе зберігати імперських намірів. Це продовжується активна і перевірка готовності країн НАТО до відбиття певних загроз з боку Росії. Це продовжується гром'язами, яка намагається показати, що, а бачите, у нас там ще скільки авіації, і ми, в принципі, готові контролювати там ваш повітряний простір, чи готові втрутитись в нього за будь-якої першої нагоди. Про це поки що це все активно дуже
скажімо так, активно контролюється країнами НАТО. А також варто зазначити, що ще на минулому тижні була заява міністра оборони з Німеччини Бориса Пісторіуса про те, що країни НАТО дійшли до згоди про значне посилення взагалі контингента в країнах Балтії, а про те, що було детально детально досліджено питання загрози, яке може для країн НАТО нести тимчасово окуповане місто Кёнігсберг, яке зараз активно використовується як військова база Російської Федерації. І, відповідно, там буде збільшено як і авіаційну складову контингенту, так і складову сухопутних військ. В тому числі окреме питання приділяється взагалі протиповітряній обороні. Відповідно, країни НАТО зараз намагаються і цю компоненту там наситити, збільшити. Тобто, відповідно, це можливе розвернення якихось нових дивізіонів сил протиповітряної оборони. Дякую вам дуже, пане Андрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил ЗСУ.